2 сентября 2018 год, Харьков, 12 по Киеву. Руслан идет пешим ходом от Славянска до Канева на могилу Шевченко. И вот сегодня проходит через Харьков. Пешим ходом 800 километров. Відчиняють свої двері і свою душу. Но раніше були фішки заради те, щоб досягнути щось там, чи благословіння, чи молитвою отримати зцілення. Саме я йду, це фішки фізичної втоми заради того, щоб Україна мала мир, щоб Україна дійсно вже була згуртована в єдності і знала, куди нам треба йти, на кого орієнтуватися і знати дійсно, хто наш ворог. Хто чекає лише те, щоб ми спіткнулися і впали, і знову нас в кабалу взяти. На цьому цікаво, сподвижницька акція.